люди, які вже живуть в цій ситуації, і у яких сьогодні соціологи запитали, чи вважають вони ситуацію сьогодні в Україні геноцидом української нації, так більше половини людей в країні сказали так. Соромно. По-перше, такого опитування не існує. По-друге, Юлія Тимошенко вчергове заговорила про геноцид, хоча Український інститут національної пам'яті ще у 2017 році закликав політиків не використовувати цей термін поза призначенням. Геноцид має чітке визначення – свідомі дії для повного або часткового знищення національної, етнічної, релігійної або расової групи. І до чого тут все, що зараз відбувається в Україні? Соромно. Более того, тут нам говорят, вот войска на границе. Я не считаю, что 300 километров до границы – это войска на границах. Ну, извините, пожалуйста, у нас тогда везде войска на границах. І в Європі в тому числі. Соромно. Депутатка має на увазі, що загроза російського вторгнення є нібито надуманою. А від нашої перевірки, напевно, хотіла сховатися за словами «я не вважаю». Втім, це її не врятувало. По-перше, проблема не лише у відстані. Росія стягує війська у своїй європейській частині, які можуть бути швидко використані для здійснення агресії. По-друге, Росія нарощує військову присутність і на окупованих територіях, а це значно ближче до лінії зіткнення. Досі вважаєте загрозу надуманою? Соромно. Що діяв Петро Олексійович? Він уничтожав абсолютно всі храмы Украинской Православной Церкви, забирал их, сжег их, рейдерил, понимаете? И туда заходили так называемые ПЦУ, по-моему, называется, да? Соромно. Давайте уявимо, як Порошенко власноруч підпалює і рейдерить храми. Смішно, правда? Та все ж пояснюємо. Ні Порошенко, ні предстоятель Православної церкви України Епіфаній не закликали до силового захоплення храмів. А навпаки, казали про необхідність мирного переходу громад. Українська Православна церква Московського патріархату має право на існування. Проте за законом повинна змінити назву та зазначити в новій назві приналежність до Російської церкви. Примітно, що все це Дмитрук озвучує в інтерв'ю екс-регіоналці Олені Бондаренко. Дуже соромно. Ідуть віялові відключення, віерні відключення во всіх областях. Це тривожна ситуація, яка сьогодні є. Ми бачимо, що влада почала закуповувати електроенергію в Білорусі і Росії по 5 гривень. Соромно. Шахов справді думає, що ми повернулись в кінець 90-х, коли в Україні були віялові відключення. Це вигадки. У деяких областях хіба що можуть проводити планові або аварійні відключення. Перші виникають при необхідності ремонту обладнання, а другі – при аварійній ситуації в мережі. Щодо імпорту, то депутат правий лише частково. Україна відновила імпорт електроенергії лише з Білорусі. Порешті – просто соромно. Западні партнери, абстрактні, сказали, що ми недоумки до такой степени, что руководить главными отраслями своей стратегической промышленности не можем. И с этим согласилось наше руководство. В результате в каждом государственном предприятии, крупном, монополисте, нет ни одного руководителя украинского. Все руководят иностранцы. Соромно. Здається, Рабінович все переплутав. Іноземці не керують жодним із найбільших українських держпідприємств. Вони є в наглядових радах, але останні не займаються операційним управлінням. Іноземці можуть претендувати на посаду керівника держпідприємства, але у конкурсі оцінюють професійність особи, а не її громадянство. Насправді ж Рабінович просто вчергове повторює російську дезінформацію. Соромно.